Чи можна використовувати цементно-піщану штукатурку всередині житлових будинків або лише кімнат? Дякую. Дивіться, Іван, багато разів я відповідав на це питання і відповім ще раз українською мовою. Ніколи не пишіть в питанні «А можна? Я не ваш батько», щоб казати «Ні, не можна, не можна». Тому можна. Це ж ваш будинок. От якби ви в моєму робили, я б сказав «Ні, не можна, не можна». Тому що цей розчин, чисто цементно-піщаний, він не впитує вологу. Тому на ньому, якщо стіна буде трошки холодніша, наприклад, це буде зовня стіна, ось, то на ній буде дуже велика кількість конденсату. І тому на цементно-піщаних стінах швидше з'являється оця така липке, скілізке, таке от гидотне, на, от коли його торкається, воно таке гидотне, оцей грибок, гадость повна. Тому в старих нормах, котрі, на жаль, вже не є дійсні, було сказано чітко – не можна. В житлових будинках не можна. Це перше. По-друге, зазвичай штукатурили із зв'язковим або із зв'язково-глиняним, або цементно-глиняним, або цементно-вапняним. Ну, вапняно-глиняним там і так далі. Тому, коли людина не розбирається, вона кожен із цих розчинів називає цементно-піщаний. Тому що візуально різниці вона не бачить. Розумієте? І я не знаю, що ви от під цією фразою собі там міркуєте. Тому що якщо все ж таки, наприклад, ви берете цемент, овражний пісок, а в овражному піску дуже велика кількість може бути глини, глинистих часток, то у вас вже буде розчин цементно-глиняний. Розумієте? І він тоді буде трошки гігроскопічний, це буде краще. Але все ж таки глина, вона не повишає лужність розчину, і тому ну, не дуже гарно. Тому що все ж таки ізвість, вапно, це повишає лужність, і тому краще стійкість до всяких грибків. Тобто дезінфіцирується. Розчин, він дезінфіцирується. Ну, якщо там якась органіка, бактерія, чи щось там з пісочком попало в розчин, то воно його дезінфікує. Не забувайте про це. Тому я вам все ж таки раджу розглянути так званий складний розчин. Складний розчин – це цементно-вапняний розчин. Зрозуміли? Складний, тому що два в'яжучих. Повітряне вапно або глина і водний в'яжучий – це цемент.